Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Коли є прильоти на ту чи іншу територію України, прильоти ворожих ракет, шахедів, дронів, починаємо розбиратися, а хто навів. Ну, це в нас така традиція: не шукати тих, хто може навести, не шукати російську агентуру, посібників російських диверсантів, місцевих сєпарів, які готові продати всіх, в тому числі і своїх сусідів та рідних росіянам. Не шукають це все, а починають хвататися за голову, коли прилетіло. Тоді бігаємо, шукаємо шпигунів і кричимо направо-наліво. А той шпигун може бути, а той може бути шпигун. Є в місті Сокиряни на Сокирянщині закрита зона. Зона закрита. Там посторонніх бути не може. Там поліція, місцеві відділення Служби безпеки, староста повинні контролювати усіх і все. Так от, по моїй інформації, з 2017 року по 2020, до початку війни, в закритій зоні на Сокирянщині проживали громадяни Росії, етнічні росіяни. Не знаю, були в них паспорти України чи російські паспорти, але то, що етнічні росіяни проживали в закритій зоні, де вони взагалі не повинні були навіть дня, два-три прожити. Це інформація вже точна і є вже факт. У мене питання до наших право-ліво-середніх охоронців, які дуже хочуть приземлити українського журналіста Ігоря Швеця, які підсилають провокаторів, стукачів, стараються його підловити, спровокувати. У мене питання до цих правоохоронців усіх Сокирянщини. Як ви проїпали групу росіян в закритій зоні до війни? Що вони там робили? А може це були немирні росіяни? А може це були дятли, які закидали антенну у лісі на високі дерева? І що? І передавали в ФСБ на Луб'янку в Москву радіограми. Може це бути? Може бути. Та як ви проїпали їх? Це до правоохоронців Сокирянщини, до начальника поліції Сірожа Лунгу. Як проїпали? А я скажу як. Зараз другий рік війни Ігор Швець патрулює один кордон. Днями, ночами по лісам ходить один. По ярам, по скалам дереться. Скрізь патрулює кордон, шукає диверсантів російських, так, агентуру. Ну а що роблять наші правоохоронці, ТЦКшники, поліцаї, інші силовики міста Сокиряни? Правильно, усі знають, катаються на джипах, жруть булки біля наших генделиків, ходять по кабакам і кришують все, що кришується. Кордон кришується по метру. А диверсантів, які палять прапори, які кидають прапори в туалет, які спалили блокпости, які писали ФСБ в Новодністровську за 200 метрів від міськради, які спалили українську могилу українського солдата в селі Грубну, вони не можуть знайти і не бачать. І ось що дивно. Весь силовий блок Сокирянщини ніхіра не робить. Ігор Швець, старий журналіст український та історик, працює. А йому не дають взяти диверсантів російських. Йому заважають. Вам не дивно? Ви вже не дивуєтесь? Ну, не дивуйтеся. Якщо так буде йти далі, то на Сокирянщині буде йти біда. Буде велика біда. Буде, так як на всій Україні. Тому що силовий блок, силовики, отримуючи бронь від армії, отримуючи космічні зарплати, маючи все, джипи, зброю, зв'язок, повинні працювати як годинник, як часовий механізм. А у нас, на превеликий жаль, на Сокирянщині, вони не роблять ні хіра. Від слова зовсім. Крапка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.